Тема розмови «Сучасний сільський туалет своїми руками». Будь ласка. Друзі, цьому вже є вебінар, присвячений туалету. Вибачайте. Ну, є вебінар. Я просто не пам'ятаю, де. То лі він тільки на російськомовному каналі, то лі він вже є і на україномовному. Я от цього я не пам'ятаю. Но те, що є оцей вебінар, там було питання, як зробити так, щоб запах зменшити. І я там це розповідав. Тому вибачайте. Так, при демонтажі старого будинку є льох, який не використовує... Так. При демонтажі старого будинку є льох, котрий не використовуватиметься. Як правильно засипати льох, щоб на місце льоху встановити несучі стіни? Так, Володимир, тут, вибачайте, треба знати перше, які у вас ґрунти на ділянці. Треба бачити геологію. Це було б найкраще. Друге, який фундамент? Яка його глибина залягання? Що там буде? Як там буде? Третє. Яка конструкція льоху? З чого він зроблений? Які його габарити? Наскільки він потрапляє в п'ятно забудови? Всі ці питання треба знати, щоб я надав вам відповідь. Тому зараз я надам загальне, але конкретика, на жаль, вона потребує більшої інформації. На що вам треба звернути увагу? Значить, коли у нас в ґрунті є колодязі, льохи всякі, да? Ви повинні розуміти, якась конструкція, котра знаходиться в пітні забудови, не буде мати деформацій, на відміну від того, що є навколо. Тому найкращий варіант був, є і залишається. Все це вигрібається екскаватором, вивозиться, і далі рідним ґрунтом ви, наприклад, будете робити стрічковий фундамент, і оцей ґрунт, рідний ґрунт, засипаєте в це місце і пошарово його ущільнюєте, захватуючи поступово рідний ґрунт. Все. Оце було б найкраще. Розумієте? І тоді вже можете робити там фундамент вашого будинку. Якщо така ситуація, що ви не можете цього зробити, ну фізично, да, наприклад, не може заїхати важка техніка, монолітні стіни, ви не можете його прибрати. Тому ви можете розглянути, по-перше, планування будинку так, щоб новий фундамент не потрапляв в зону старого льоху. Не потрапляв. Це перший варіант. Другий варіант – розглянути можливість зрізати частину льоху так, щоб, наприклад, хоча б 50 см було до ребристого фундамента. Тобто ви робите тут кесонний ребристий фундамент, а оці 50 см ґрунту, котрий ви трамбовкою засипаєте, ущільнюєте разом з простором між цими стінками, блакитне, те, що ми пошарово ущільнюємо рідним ґрунтом, ви кладете плитний фундамент. Чому плитний? Тому що плитний, він має гарну жорсткість і він краще перерозподіляє навантаження більш рівномірно. По грошах він коштує майже як стрічковий, але стрічковий все ж таки він більш концентрує навантаження, а в цьому випадку нам треба перерозподіляти навантаження. Тому загальні підходи саме от такі. Інших варіантів немає. Більш детально треба вже тоді дивитися вашу геологію, ваше планування і так далі, і вже більш конкретно закладати рішення в проєкт. Але пам'ятайте про те, що любі конструкції, котрі тут залишаються, вони можуть зіграти роль валуна. Це дає усадку, тут усадку не дає, в результаті дом ламається як об коліно. Я це називаю ефект валуна, тобто головне його прибрати. Так, питання на Ютубі, на Тіктоці. Так. Я не знаю, друзі, у мене зашкалює. У мене вон більше 6, я боюсь знову репіт, може все репіт. От, тому якщо погано чутно на Тіктоці, треба було писати одразу. Я би там підняв рівень. Газоблок плюс клінкерні термопанелі 150 см і якісь мінуси в порівнянні з мокрою штукатуркою. Ну, 150 Сантиметрів це, звісно, дофіга. Я так думаю, що це 150 міліметрів, скоріш за все, ви маєте на увазі. Значить, тут залежить від... Так, вибачайте.